Туристів більше не рятуватимуть і узагалі зникнуть. На Прикарпатті грізькі рятувальники припиняють свою роботу. Таку заяву вони оприлюднили у соціальній мережі. У повідомленні йдеться за наказом, ДСНС, свою діяльність зупиняють із середини вересня через скорочення їхніх посад. Натомість місце керівників цих підрозділів тепер займуть атестовані працівники пожежної служби. Ми люди, які раніше були пішохідниками, альпіністами, спелеологами, водниками, старалися завжди як найефективніше проводити пошукові та рятувальні роботи. Ми старалися думати, як туристи чи грибники, які заблукали, щоб знайти їх. З вересня нову частину, яка називатиметься спеціалізованою пошуково-рятувальною, очолить пожежник підполковник, посаду заступника частини, майор, начальників груп, капітани, професіонали, які замість проф. Професійного гасіння пожеж будуть створювати загрозу для безпеки туристів тим, що усунуть від керівництва гірських рятувальників, які віддали цій справі більшу частину свого життя. Люди, котрі не мають найменшої кваліфікації рятування в горах чи в лісі. Натомість надзвичайники запевняють, гірську рятувальну частину ніхто не ліквідовує, навпаки, розширюють штат. Щоправда, таки в рамках реорганізації, яку затіяло головне управління ДСНС. Так гірська пошукова рятувальна частина стане спеціалізованою, а її чисельність збільшиться на 17 рятувальників і справді атестованих. А от тим, хто нині обіймає керівні посади, запропонують інші згідно офіційних вимог та їх кваліфікації. Це є Переважно рятувальники, водії, і в тому числі ми вводимо додаткові посади, як і інструктора згідно європейських європейського досвіду. Управління стоїть на тому, що нікого виганяти і ліквідовувати не буде. Також всі які, які досвідчені, які мають великий багаж і практичного досвіду, всі залишаться. На тих посадах, які будуть їм запропоновані, така реорганізація наголошують, рятувальники дозволить оперативніше реагувати на виклики. І сподіваються, старі кадри на них не образяться і далі працюватимуть разом. Військовопушкова рятувальна частина на даний час справляється своїми обов'язками, так як і рятують людей. Зауважень до їхньої діяльності як такої немає. Але з реорганізації я думаю, що тільки покращиться дане реагування. Окрім того, кажуть в управлінні спеціалізовану гірську пошукову рятувальну частину підсилять ще й кінологами. Усі організаційно-штатні зміни планують провести упродовж наступних двох місяців. Наталія Лосовик Віталій Магалатій, телеканал 402.